Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про діяльність фонду сприяння 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. В гостях нашої студії – голова фонду сприяння 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді Віктор Кучинський та капітан, представник бригади Денис Ясенко. Вітаю вас. Вітаю. Пане Вікторе, розкажіть про ваш фонд. Скільки він існує і коли виникла саме думка його створення? Чому? Я, мабуть, почну з відносин з 25-ї бригади. Вони у нас набагато довші відносини, ніж існує фонд сьогодні. Ще до початку повномасштабних бойових дій, десь з 17-го, з 18-го року, у нас зав'язались дружні стосунки з 25-ї бригадою. Ми їздили, возили студентів, учнів навчальних закладів, проводили там уроки патріотичного виховання на базі бригади. Знайомили дітей, підлітків з військовою технікою, з умовами, в яких перебувають бійці. І ці наші виїзди користувалися достатньо популярністю, скажімо так. І мали дружні стосунки з керівництвом бригади, самої бригади, знали, що відбувається. В 2021 році, бригада носила назву окрема повітряно-десантна 25-та Дніпропетровська бригада. І виникла ініціатива перейменувати її і дати їй назву Січеславська бригада. Не дуже вірили в позитивний результат цієї ініціативи, але наполегливість, багато однодумців зібралися, і ми проводили в обласній адміністрації громадські слухання саме з цього питання, з питання перейменування бригади з Дніпропетровської на Січеславську. Багато критики було стосовно саме Січеславської назви, хай буде там Дніпровська, ще щось. Ну, але так як наші десантники – це прямі нащадки козаків, наші десантники найбільше, мені здається, відповідають саме назви Січеславська, ми наполягли, щоб ця назва і залишилася. І в підсумку громадських слухань було прийнято рішення звернутися до президента України з такою ініціативою і просити, щоб бригаді дали назву Січеславська. Десь в квітні, мабуть, 21-му році ми проводили ці слухання, ці події відбувалися. І на День Незалежності, 24 серпня 21-го року, вийшов указ президента Володимира Зеленського про присвоєння Дніпропетровській 25-й бригаді почесного імені Січеславське. І в цьому ж році на Покрову, на Хортиці, командир бригади отримав прапор уже з нової назви. Це 21-й рік. Так, знаково, року. Так, що саме на державні свята. Да. І ми були причетні саме, це дуже активні такі події були, вони дуже жваві, живі були. І ми реалізували цю ініціативу при підтримці бригади, звісно. Вона стала носити назву Січеславська. З початком повномасштабних бойових дій, це мається на увазі 24 лютого 22 року, уже в березні ми привезли автомобіль в 25-ту бригаду. Я пам'ятаю, і так якось це так спонтанно вийшло, це не наша ініціатива була, з Чернівців дзвонили знайомі і кажуть, що ми починаємо машини, треба щось робити. І ми десь середина березня ми вже привезли перший автомобіль 25-ту бригаду. Потім ми генератори поставляли, потім ближче до літа ще один автомобіль. 4 автомобіля ми поставили за 22-й рік. І це не фонду, не було нічого, ми просто як фізичні особи, як люди. І на початку 23-го року. А багато однодумців, таких як і ми. Ми часто кооперуємося, там, об'єднуємо зусилля для того, щоб реалізувати якийсь намір. Іноді краще об'єднати зусилля, бо одному складно. Звісно, горе та війна об'єднує українців, підтримка існує. І виникла ініціатива створити фонд для того, щоб роботу систематизувати, щоб це не було розпорошено і незрозуміло. І фонд на сьогоднішній день об'єднав. І в перших числах лютого, 2 чи 3 лютого 23 року юридично зареєстрований фонд сприяння 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Фонд об'єднав людей, які щось робили не тільки для 25-ї бригади, для ЗСУ взагалі. Об'єднав людей. На сьогоднішній день ми є, скажімо так, якимсь диспетчером, може навіть до нас тікається інформація, і щось ми краще за інших знаємо, як реалізувати якісь проблеми. На сьогоднішній день існує фонд. В роботі те, чого не було раніше без фонду, що ми ніяк не могли робити, при фонді створений юридичний департамент.
У нас є достатньо досвідчені фахівці. Це команда юристів? Так, так, так. Саме військового напрямку. І до нас звертаються не тільки з 25-ї бригади, до речі, звертаються військовослужбовці з якимись проблемними питаннями. Ці питання стосуються не тільки військової служби, і битові, всі, ну, сімейні якісь проблеми. Звертаються, і вони, якась, значить, більша частина їх вирішується силами наших юристів. І це робиться абсолютно безкоштовно. Ну, в общем, вже позитивна якась у нас є історія. Пане Денисе, до вас запитання. От Віктор, пан Віктор розхвалював так десантників, розказує, які ви чудові хлопці, парубки, відважні. От хто такі січеславські десантники? Хто вони? Розкажіть про своїх побратимів. Ну, в першу чергу, це вмотивовані, досвідчені воїни, громадяни України. Більшість осіб офіцерського складу – це кадрові військові, які є професіоналами, які мають великий бойовий досвід, досвід в управлінні військами, підрозділами. Що стосується солдат-сержантів, то це в минулому прості підприємці, інженера, водії, там, які, спортсмени, які в тяжкий період часу для нашої країни не побоялися, стали до лав Збройних сил України, саме до лав 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, взяли до рук зброю і мали бажання стати професіоналом своєї справи, своєї спеціальності. Кожен з них вже має бойовий досвід. Я не кажу, що вони там герої, супергерої, але тут і зараз виконують такі задачі, що сценаристам Марвел я ще й не снилося. Ну, ваш підрозділ воює з Росією з 2014 року. Це доволі потужний досвід, чи не так? Основна риса яка? Так, бойовий досвід грає дуже важливу роль у цій війні. І кожен день, кожне завдання, ну, новий день, нове завдання, новий бій – це новий досвід, який постійно аналізується, вивчається тактика противника, вивчається його бойовий та чисельний склад, морально-психологічний стан, і все це аналізується і просто вираховуються його кроки, які він буде робити в майбутньому. І таким чином ми завжди намагаємося бути на два кроки попереду нього, а то й більше. Звісно. Пане Вікторе, які зараз основні напрямки діяльності саме вашого фонду? Ви підтримуєте бригаду? Чим і як? Ми бригаду підтримуємо 24/7, наскільки нам дозволяють наші можливості, але ми ці можливості намагаємося збільшувати і збільшувати весь час. Наприклад, от остання у нас цікава така виникла ситуація. Ми познайомились з виробниками дронів. Ну, зараз найбільша, мабуть, найбільша потреба в дронах. Так. Війна, яка сьогодні йде, це високотехнологічна війна, в першу чергу. Дрони – це номер один, що ми намагаємось поставляти військовим. Ми познайомились з молодим колективом з Києва. Це молоді хлопці, це там, ну, трошки старші, ніж студенти, здається, але молоді. Вони розробили дрон, вони ті самі комплектуючі отримують, не буду казати, звідти, ну, з усього світу отримують комплектуючі, щось на 3D-принтері допечатують, і у них виходить чудовий дрон. Ми взяли один екземпляр, відправили бійцям. Бійці дали в общем, найкращий висновок, кажуть, перевірили в роботі, перевірили в роботі і сказали, що потреба в таких дронах є. А наші вони скромні, ці виробники. Ми з ними ми по телефону тільки спілкуємося. Вони в Києві і висилаємо один одному там якісь подарунки періодично. Вони дуже зараз. Ми замовляємо партію цих дронів. Ми профінансуємо закупку комплектуючих. Ну, в общем, вони виходять набагато дешевше, ніж ми б їх на ринку купляли. Оце от одна у нас. Я, ну, пишаюсь, вона від початку до кінця. Оця робоча така ситуація, вона, я бачу, що вона завершується позитивно. І ще я хочу нагадати, на день до Дня Незалежності 25 серпня ми провели в будинку органної музики дуже потужний захід, от, на наш погляд, військові, мабуть, підтвердять. Це був і концерт, і ми організували нагородження пам'ятними відзнаками саме для десантників.
найбільш видатних бійців, ну, бригада подала список, ми їх там нагороджували. І плюс концерт. Був повний зал людей, настільки вийшов у нас відвертий саме такий людяний захід. Всі патріотичний, певно. Патріотичний, так. В першу чергу, так. Ну, всі дякували мені дня три, телефонували ще після цього, дякували за цей захід. І це вже другий. Ми починали там в березні чи в квітні, ми проводили перший такий захід. Так, трошки ми були не впевнені, а зараз ми вже можемо назватися фахівцями в цьому питанні. От ми почули дрони, так? Ми почули культурні заходи, якісь відзнаки. Чим ще допомагаєте? Напрямки просто, напрямки допомоги. Я напрямок. Ну, от, здається, я обмежився цим. Ні, ну, підождіть. Автівка. Зараз, все. Ми перше, що зробили, коли зареєстрували фонд, ми зробили відділення фонду по області. Це у нас Петриківка, Кам'янське, Кринички, Новомосковськ, Нікополь і Павлоград. Ось зараз формується. Це відділення нашого фонду. Наші відділення збирають продукти харчування, засоби гігієни, медикаменти. І, в общем, в сумі виходить і непоганий результат. І якось ми на це мало звертаємо увагу, це вже само собою воно відбувається, але це дуже важливо, що суспільство, задіяне все суспільство в цих процесах, і суспільство відчуває свою і корисність, що вони знають, що вони безпосередньо допомагають військовим, що воно не губиться на якихось там етапах, на якихось хтось комусь кудись передає, і потім ні, воно йде напряму військовим, і військові нам присилають відео, ми ці відео відправляємо бабусям, ті, які пиріжки, булочки робили, так. І я хочу передостати, ну, недавно відео було таке, бійці відео записали, вареники більше не шліть, бо ми втрачаємо боєздатність, ми наїлись і лежимо. Ну, це позитивний момент, так. Це з Кримичок були вареники якісь, я відправив це відео туди, і настільки воно їх мотивує, тепер вони тільки вареники ці передають. Крім того, що ми технічно забезпечені, ну, намагаємось технічно допомагати бригаді, ну, ведеться робота в суспільстві. От дивіться, ну, це ж зараз дуже-дуже велика проблема, ця війна, яка для України. Це, ну, дай Боже, ми переможемо і якомога скоріше це зробимо. Але повинні всі задіяні бути люди для того, щоб ми отримали позитивний результат. Люди, от багато хто, вроді, і хотів би допомагати, він не знає, де. Ну, може, так хоче, правда, знаєте. Ну, але треба спілкуватись, треба розмовляти, треба людям підказувати. І багато людей включаються в цей процес, тому що вони, ну, от багато хто каже, що недовіра існує до фондів, до когось, так. Щось збирають, куди воно дівається, незрозуміло. Ми на телефоні з бригадою, весь час ми на телефоні з бригадою, всі наші дії ми погоджуємо. Бригада якісь висловлює нам там побажання або навіть замовлення дають. Щось ми можемо зробити, щось ми, на жаль, не можемо реалізувати, але ми намагаємось це робити. Звітність ведеться, це добре, дійсно показово для людей. Так. Пане Денисе, війна 14 по 22 повномасштабна. На вашу думку, що саме змінилося, чи змінились виклики, які ви долаєте? Виклики не змінилися, змінилися масштаби цих викликів. Так як говорив пан Віктор, війна технологій, війна артилерії, використання дронів, підвищена мобільність, бої в урбанізованих місцевостях. Все це, ну, війна не того вже рівня, на порядок вище, але ті часи, ті виклики, які ми подолали з 2014 року, дали нам той стержень, ту загартованість і той безцінний досвід, який зараз грає нам на руку. На вашу думку, у чому основна відмінність армії РФ та Збройних сил України? Відмінність, на мою думку, ну, я за всі Збройні сили України говорити не буду, я буду говорити конкретно за свою бригаду. Аналізуючи ті події, ті задачі і операції, які приймала участь наша бригада, можу сказати наступне, що от є відмінність у розумінні і правдивої, справжньої, реальної мети. Тобто, для чого ти тут і що ти тут робиш? От, це в першу чергу. В другу чергу – це збереження життя людей,
І тилове забезпечення, яке, ну, підвищення морально-психічного стану військовослужбовців, надання відпочинку, це все має бути присутнє, підвищення бойової готовності. Дійсно, армія РФ в цьому відстають дуже сильно. Пане Вікторе, які наразі потреби нагальні вашого фонду і чи зміняться вони взагалі з часом? Ви говорили про гуманітарну місію, так, що ви допомагаєте пакунки і медичні ліки, і медикаментозно. Я зараз не про потреби, я з вашого дозволу згадаю про наших партнерів, от завдяки яким... Добре, так, хто допомагає вашому фонду? Завдяки яким взагалі ми існуємо і даємо якісь результати. В Ризі, в Латвії, є благодійний фонд, який, та мабуть, уже шостий дрон Mavic 3, який коштує більше 2000 євро. От уже вони за цей рік, уже шостий дрон, ми, мабуть, поставили в 25-ту бригаду. Це буквально... Як ви вийшли на них? Випадково абсолютно. Абсолютно. Ми не були знайомі раніше, з кимось ми поговорили, мені дали телефон, я позвонив, мені кажуть, а у вас є Фейсбук-сторінка? У нас не було тоді Фейсбук-сторінки. Кажу, нема, ну до побачення. Так, потім... у вас є партнер із Риги. Так, да. У нас є партнер з Польщі, з Щецина. В Щецині є діаспора, очільник української діаспори в Щецині, пан Іван Сирник. Якщо він побачить, вітання йому і низький уклін. Вони медикаменти, дуже-дуже багато вони передають сюди допомоги. Щецин – це 2000 кілометрів від нас. Є у нас в Києві партнери. При одному з посольств України в одній азійській країні, я не буду називати, яке буквально, там потужна українська діаспора, які гуртуються, які передають допомогу, вона приходить в Київ, а кияни, він каже, якщо я впевнений, що воно попаде військовим, забирайте все. Ну, я кажу, хоч військові приїдуть, отримують, хочете, ми приїдемо. Ну, що ми безпосередньо представляємо 25-ту бригаду. І от у нас партнери в Києві. Також потужні і перевірені, ми стабільно працюємо. В Ужгороді у нас є громадське об'єднання «Рух підтримки закарпатських військових», носить таку назву. І вони допомагають не тільки закарпатським військовим, 25-й бригаді також. Це теж потужна, медикаменти, засоби гігієни сюди надходять до нас регулярно від них. А до них приходять з Європи також наші біженці, наша діаспора збирають допомогу, передають в Ужгород, з Ужгорода ми отримуємо сюди. Так, які потреби? Потреби весь час якісь у нас є. Фінансові у нас потреби найбільше, може це не дуже... Можливо, на щось зараз основне, велике, щось збираєте і хочете, щоб люди приєднались, задонатили. Ми весь час збирали на мавіки, які ми з Риги отримували. На сьогоднішній день у нас пауза. Вартість в ціні вітчизняного дрона і мавіка в 5 разів дешевше, ніж Mavic. Там вони трошки технічно відрізняються, але також в них є потреби. Я думаю, що ми, може, потихеньку перейдемо на вітчизняні дрони, які будемо поставляти 25-ту бригаду. Ми іноді робимо оголошення, збираємо на автомобіль, збирали ми на дрони. Ну, ми збираємо, воно щось не дуже збирається, потім хтось приходить і доплачує, от там не вистачає більше половини, наприклад, коштів, або там 40%. Я бачу, що тупік, що вже ми їх і не зберемо. І знаходиться... Хтось, це представники бізнесу чи донати людей просто... Це друзі, це просто друзі. Каже, що у вас там? Та кажу, тупік, а скільки? А стільки? А давай я доплатю. Все, отак от, так воно, ну, от поки що так тільки воно відбувається. Це чудово, що є така підтримка, дійсно. Так. Як взагалі люди можуть приєднатися, задонатити на збір певний? У нас на Фейсбук-сторінці, ну, у нас є телефон, мій телефон скрізь розміщений на всіх ресурсах. Ми можемо не тільки донати просимо, ми можемо і допомагати, не тільки військовим, а біженцям, ще комусь, ми можемо надати допомогу. Пане Денисе, повернемось до людей. Наостанок, хто може стати січеславським десантником і що для цього потрібно? От хто нас почув, як вони можуть долучитись? Січеславським десантником можуть стати абсолютно всі, ті, хто мають бажання, мають хист і хочуть стати кваліфікованим спеціалістом, професіоналом у своїй військовій справі. Для того потрібно просто бажання, здоров'я і не мати незакритих судимостей. Тому приходьте до своїх територіальних центрів комплектування і ставайте до наших лав, ми вас чекаємо. Дякую.
Нагадую, ми сьогодні говорили про діяльність фонду сприяння 25-й окремій повітряно-десантній Сечеславській бригаді. В гостях нашої студії були голова фонду сприяння 25-й окремій повітряно-десантній Сечеславській бригаді Віктор Кучинський та капітан-представник бригади Денис Ясенко. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».